Майже 300 кілометрів на велосипеді. Стільки подолав Андрій Чумічов, мешканець Константинівки Донецької області. Чоловік за 2 дні фактично без їжі доїхав до Дніпра. А все, аби якомога скоріше вибратися з-під постійних ракетних та мінометних обстрілів. Як витримали шлях велосипедист та його двоколісний, наша Ольга Величко розпитала. Цей велосипед у прямому сенсі став рятівником для пана Андрія. Виїхавши з Костянтинівки до Дніпра, чоловік на ньому подолав 282 кілометри. Каже, як почув черговий вибух неподалік від свого будинку, без вагань вирішив евакуюватися. Розбомбили у нас 3 школи. Були авіаудари. Поліцейський участок теж розбомбили. Ми на 5-му етажі живемо. Може в крышу прилететь или еще куда-нибудь без предупреждения, чтобы наверняка уже, чтобы живых остаться выехал. Чому саме велосипедом, Андрій каже, просто не хотів займати чиєсь місце в евакуаційному автобусі. Мені так цікавіше, чим на автобусі. Рушив у дорогу Андрій 30 травня, а 1 квітня вже був у Дніпрі. Позаду майже 300 кілометрів. Ось так я і їхав, з бутилка з водою у мене. Было, взял зонт на случай дождя. Вот. І насос. Чоловік не знав, чи надовго він їхатиме до Дніпра, тож із собою взяв теплу куртку, взуття та трохи харчів. Пив воду, їв сухарі. Аби не гаяти часу, зупинявся лише, аби поспати. Ночував на зупинках. У Костянтинівці в Андрія залишилися дім та мати. Не захотіла виїжджати. Говорить, в незнакомий город, без денег, без нічого, на одній пенсії тільки. Проїхати пекло у Донецькій області двоколісного вистачило, а от на під'їзді до Дніпропетровщини велосипед здався. Спочатку поламалась перша педаль, вот эта, з лівої сторони. Потім відлетіла друга педаль з правої сторони. Заїхав на ночівку вже, ну, ночі вже, вечором. Я лег спати, проснувся утром. Розбортував колесо і почав клеїти його. Проволокою пробилось 3 дірки у мене в камері. І 3 дірки протерлися спіці. Далі кожні півгодини Андрій підкачував велосипед. Насос дали йому добрі люди з Миколаївки вже в нашій області. Цікаво, що купив собі велосипед Андрій за 2 місяці до війни. Каже, хотів влітку на ньому їздити на роботу. Та навіть і подумати не міг, що цей двоколісний врятує йому життя. Його хортиця за ці 2 дні поїздки стала для нього такою рідною. Проте залишити собі велосипед Андрій не планує. Я б цей продав би, віддав би гроші волонтерам, щоб допомагали людям. Копійка, хоч ніякая копійка. Зараз на меті в Андрія знайти в Дніпрі роботу та житло, поки чоловік зупинився в шелтері. А все, про що мріє, це скоріше побачити матір та рідну Костянтинівку під мирним українським небом. Повертатися додому планує не інакше, як велосипедом. Якщо в автобус візьмуть, в автобусі, а якщо не візьмуть, на велосипеді доїду. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».